misteczku, na holowni alei. Czy to w serios, czy żartom objawów ktoś prykleił? Samotna, skromna Zimka, spokojna nemehera, підшукує dla себе приємного партнера. Самотня, скромна жінка, спокійна немehera, підшукує для себе приємного партнера, приємного партнера, приємного партнера, приємного партнера. Не дай взята го, щоб з ним було не сором. Отож він має бути з широким кругозором. Крім дома й вміти і грати, і співати, не виштатись повсюди, триматись більше хати і подавати слушні поради в кожній справі, розповідати гарно історії цікаві, і подавати слушні поради в кожній справі, розповідати гарно історії цікаві, історії цікаві, історії цікаві, історії цікаві. На завтра на об'яві наклав хтось таски з візу. Для вас найкращим буде партнером телевізор. На завтра на об'яві наклав хтось таски з візу. Для вас найкращим буде